Так багато раз твоя рука ніжно обіймала в час недолі, коли залишалась я сама, немов та билиночка у полі, коли заливалася слізьми, відчувавши біль, страждання, муки. Мій Господь, тоді до мене ти знов протягував з любов'ю руки, утиравши сльози із очей, ти втішав мене в часи недолі. Я радію, Господи, в цей день, бо в тобі щасливу маю долю. Так багато раз, о мій Господь, ти прощав мене і вчив прощати. Так багато милостей являв, хіба можна їх порахувати? За своє прожите життя я ніколи голоду не знала. Мій Господь, твоя свята рука мені хліб і воду посилала. То чи ж можу я своїм життям твоє ім'я не благословляти? Та хіба ж уста мої німі? Господи, не можу я мовчати. Знов піднявши очі догори і до неба, простягнувши руки, мій Господь, я дякую тобі за твої страждання і за муки, а також я дякую за хрест, що його проніс ти до Голгофи. Вірю в те, що скоро ти прийдеш. Мій Господь, я чую твої кроки. Знов молитва на вустах моїх і слова направлені до неба. Дух Святий, я дякую тобі. Ти ведеш мене у світле небо. Прославляю розумом тебе. Прославляю серцем і душею. Я належу, Господи, тобі. Ти мій Бог назвав мене своєю. Амінь.